Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу криптовалюти Litecoin 10 квітня 2023 рік на тижневому графіку, тобто кожна свічка – це тиждень. Ми бачимо глобальну картину, починаючи з весни 2021 року, коли курс був на своєму максимумі, після чого було зниження до весни 2022 року. Тобто рік було зниження з невеличкими волнами, звісно. І півроку після цього було накопичення, і з нового року почалось зростання. Хочу привернути вашу увагу до того, як іде це зростання. По-перше, індикатор показує вже зелену зону. Бачите, яка довга була червона. Тобто курс змінив напрямок. І така полуволна. Чому я показую, що можливо буде така ж сама полуволна, як і була, бо це була не перша полуволна, а ще одна була схожа. І при розвороті була практично по тривалісті така сама волна, трошки не так. Тому я бачу зростання перший, другий і третій цикл, в рамках якого ще місяць бачу зростання до курсів 115. Після чого можливий рух трошки вниз для консолідації. Через декілька тижнів ми перевіримо цю мою гіпотезу, має вона сенс чи ні. Ви пишіть свої коментарі до моїх відео відкриті, звісно, якщо вони в тему цього відео. Подивимось технічний індикатор і думки експертів. Зараз курс 90. Загальний технічний індикатор 6 sell проти 11 buy, тобто в 2 рази сильніше. Litecoin скуповуючим продають. Осцилятор в нейтральній зоні, ковзані в режимі покупки. Що думають люди? Перший бачить потужний лонг. І 20 людей підтримують цю ідею. Також лонг. Тут бачать шорт, але в рамках висхідного тренду. Тобто, по суті, також бачать продовження зростання. Те саме, деякий час зниження, а загальна картина на зростання, також лонг. Тут шортові настрої у людей, тут бачать також зростання. Тут бачать лонг зростання. Зростання, зниження, зростання. Загальна картина настроїв все ж таки більш лонгова, і люди більше налаштовані на продовження зростання цієї криптовалюти. В травні місяці перевіримо цю ідею. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Чекаємо на наш контрнаступ. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.